17 на годиннику. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Сьогодні Миколаїв попрощався із солдатом 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Яном Поцулаєм, який загинув в бою з ворогом на сході України. Церемонія відбулася у 45-му гарнізонному будинку офіцерів. Проводити в останню путь 22-річного Яна прийшло кілька сотень людей. Товариші по службі, друзі, рідні. Ледь тримається на ногах знесилена від горя мати хлопця. Мамин красавчик, ти де ж ти? Покажи мені, синулю мою. Досі не можуть прийти до тями і товариші по службі. Це був для всіх шок, тому що ніхто такого не ожидав. У нас попередня ротація була рік назад, всі повернулися живі, здорові. От, а в цьому випадку всі, навіть можна подивитися, скільки зараз людей прийшло на прощання. Самі можете зрозуміти. Солдат Ян Поцулай загинув 31 січня під Авдіївкою. Під час виконання бойового завдання в хлопця влучила куля ворога. Він загинув під час бою. Куля влучила у голову хлопцю. Ніхто від цього не застрахований, він виконував свій обов'язок. Саме гірше те, що завжди гибнуть ті, які кращі. І ми їм пишались. І ніхто навіть не думав, що так може статися з таким хлопцем. До зони проведення антитерористичної операції Ян Поцулай поїхав у вересні 2017 року. На фронт попросився сам. Там потрапив до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. До цього з 2016 року служив 204-й бригаді тактичної авіації імені Олександра Покришкіна на посаді механіка-водія. За цей хоч і короткий час запам'ятався лише з позитивної сторони, зазначають військові. Оскільки я його бачив, завжди такий веселий, такий живчик, можна сказати. Ну, тобто, дуже позитивна людина була. Мав авторитет в колективі. Сам зголосився їхати на ротацію в зону проведення антитерористичної операції. От. Проявив, так би мовити, почуття патріотизму та свідомість громадянина України. Поховають Яна в селі Широколанівка Веселинівського району, там, де проживають батьки героя. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом минула доба на сході України обійшлася без втрат, але російські окупаційні війська продовжили порушувати мирні домовленості. Чотири рази вони гатили по позиціях Збройних сил України. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. Окупанти продовжували застосовувати по позиціях захисників України важкі міномети, нахабно порушуючи мінські домовленості. На Луганському напрямку ворог активізувався у районі Світлодарської дуги. У вечірній час противник понад дві години вів вогонь по позиціях наших оборонців поблизу Луганського. Зі 120 і 82-мм мінометів, озброєння БМП та великокаліберних кулеметів. Із таких же видів озброєння вдень та увечері бойовики обстрілювали опорні пункти сил АТО неподалік Троїцького. Миколаївські патрульні стали найсильнішими та найспритнішими в Україні. Вони перемогли у змагання з кросфіту серед копів. Перший чемпіонат із багатофункціонального багатоборства відбувся у Києві вчора. Змагалися 8 збірних з Полтави, Дніпра, Харкова, Миколаєва, Рівного, Одеси, Кривого Рогу та Києва. Комплекс вправ складався зі стрибків, качання пресу та підтягування зі штангою і гантелями. Кожну хвилину треба було робити вправу на кількість повторень. Перша вправа – це була станова тяга зі штангою 80 кілограмів. Після цього були підтягування на перекладній, після цього були застрибування на тумбу 50 сантиметрів, вправа для дівчат. Отже, команда-переможниця вже вдома. Миколаївські патрульні нині діляться враженнями з нашими журналістами. І відеосюжет дивіться вже о 19-й, ексклюзивно тільки у ТНМ.
Від понеділка миколаївські школярі не навчатимуться. З 5 лютого в закладах загальної середньої та позашкільної освіти, а також у муніципальному академічному коледжі оголошується карантин. Про це йдеться на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Таке розпорядження підписала сьогодні виконуючи обов'язки міського голови секретар міськради Тетяна Казакова. Причина призупинення навчального процесу – запобігти поширенню захворюваності на ГРВІ та грип. Натомість садочки працюватимуть без змін. Інформацію щодо поновлення навчання у школах нададуть додатково. Тим часом наші кореспонденти дізнавались, чи відреагувала міська влада на заклик голови обласної державної адміністрації Олексія Савченка щодо передачі на баланс недобудови на Третій Слобідській на баланс Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Тему продовжить Олександр Гордієнко. Третя Слобідська, 49/10. Ця адреса періодично з'являється в кримінальних зведеннях миколаївського медіапростору. Тут неодноразово відбувались вбивства, зґвалтування, самогубства. Вже кілька років за неї бореться Чорноморський національний університет. Хочуть зробити тут університетську клініку. В рамках цієї університетської клініки буде три підрозділи. Тобто перший підрозділ – стаціонарне відділення, поліклінічне відділення і діагностичне відділення. І якщо нам хватить там приміщень, ми зробимо обов'язково центр реабілітації. Тобто хворий після нашої клініки має бути вже працездатним. Та у відповідь на таку пропозицію депутатський корпус зажадав отримати в комунальну власність басейн трудові резерви та санаторій «Інгул». Не домовились. Наразі ця недобудова знаходиться на балансі комунального підприємства «Капітальне будівництво міста Миколаєва». Ну, з практики, ви самі, напевно, розумієте, скільки може тривати рішення і скільки дві сесії по часу. Ну, з практики такі дії по передачі з державної в комунальну власність, або з комунальної в державну, ну, от, приблизно, я думаю, півроку воно може тривати. Звичайно, процес можна пришвидшити на кожному етапі. Що, власне, і спробував зробити голова Миколаївської ОДА. 31 січня на нараді з освітянами він звернувся до міської влади з вимогою передати недобудову університету. Треба створити і побудувати навчальний центр медичний, побудувати лікарню. І все для цього є. А головне, що є, друзі мої, головне є бажання ректора. На Третій Слобідській є у вас на балансі недобудова ще з радянських часів. Я розумію, що вона копійки коштує. Передайте, будь ласка, безкоштовно на баланс. Втім, Роман Бохін каже, наразі ніяких документів, які б надали можливість передати недобудову, у них немає. На даний час офіційної, допустимо, переписки, звернень немає. Та риторику міські чиновники змінили. Пропозиція, ну, як на мене, правильна, і, ну, я особисто її цілком підтримую. Щодо передачі, ну, підприємство є лише балансоутримувачем, і в будь-якому випадку рішення буде прийматися міською радою. Наразі проєкт рішення з цього питання мандрує кабінетами міської ради. Він застряг на земельній комісії. В медичному інституті запевняють, університетська клініка – це добре, як для студентів, так і для городян. Якщо будівлю все ж таки передадуть, то кошти для її добудови і облаштування планують залучати з бюджетів усіх рівнів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І на часі новини спорту миколаївська тенісистка Катерина Козлова вийшла до півфіналу турніру у Тайбеї. У чвертьфінальній стадії спортсменка перемогла першу ракетку Казахстану Юлію Путінцеву. 85-та ракетка світу Катерина Козлова з перших геймів захопила ініціативу. За рахунку 2-1 українка виграла подачу суперниці. Втім, 51-го світовому рейтингу Юлія Путінцева за рахунку 4-2 відіграла перевагу. Рівна гра трималася майже до кінця першого сету, та в останньому геймі Козлова вирвала перемогу у партії – 7-5. Надалі Катерина захопила ініціативу. Свою подачу уродженка Миколаєва більше не програла, а за рахунку 4-3 її суперниця припустилася помилки, яка стала вирішальною у цій зустрічі. У наступному геймі гра завершилася – 7-5-6-3 перемога Козлової. За вихід до фіналу турніру серії WTA International з призовим фондом $250 000 українка позмагається з 246-ю ракеткою світу німкенею Сабін Лісіцькі. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 19:00. Тоді побачимось.